І ріс! Не кричи так сильно, Артур. Мікрофон кричи. Перед виступом розминається військовий оркестр 194-ї понтонно-мостової бригади. Виступатиме і як самостійний колектив, і разом із заслуженим артистом України Петром Чорним. А ще два місяці тому музиканти тримали в руках не інструменти, а зброю. Несли службу на запорізькому напрямку. Люди втомились, морально втомились. І пісня, культура, вона є тим маленьким, таким, знаєте, маленькою віддушиною, коли людина може трошки забутись, коли трошки може розслабитися і разом з нами поспівати. Глядачі з нетерпінням чекають виступу найвідомішого рома України. Кажуть, давно заслуховувались його романсами, полюбили артиста і за щирість та веселу вдачу. Ромська пісня у виконанні Петра, вона завжди бере за душу, дає наснагу до життя. Як вміє горювати циганське серце, Петро Чорний одразу демонструє на сцені. Та за мить тужлива пісня змінюється відчайдушно радісним треком. Горить, палає. Давно хотіла попасти на цей концерт, чесне слово. І, до речі, те, що буде виступати військовий оркестр, це взагалі, я знаю, я була вже на цьому концерті не один раз, тому хочу, щоб взагалі це було таким фейерверком. Це не просто артист, зараз це головнокомандуючий тракторних військ. За це звання йому чимало дісталось від самих ромів. Родина Чорних – знана артистична династія. Мама Петра – прийомна донька відомої виконавиці циганських романсів Лялі Чорної. У співака купа родичів УРФ. Це передусім артисти Московського театру «Ромен». Коли почули у його виконанні «Горить, палає техніка ворожа», обірвали Чорному телефон. Хтось ромською мовою казав: «Петре, пишаємось», а хтось навпаки – лаяв. І вона каже: «Ну що, мій внук там свастику не набив?» Я кажу: «Що ти, милечко? А ти здурів?» Каже: «Що ти, щоб ми згоріли?» Каже: «Нічого». Я кажу: «Та я ще в Кремль прийду і спою цю пісню, ви що?» Зараз у репертуарі артиста передусім пісні українською, свої відомі хіти, написані російською, а також циганські романси. Перекладати, каже, не буде. Найпотужніший топовий ромський романс, звичайно, «Очі чорні», Маріо Ланс, Галя Чорна, моя мати співала, але, ой, російською мовою, да, звичайно, але хто написав його, ніхто не знає. А написав український письменник Євген Гребінк. Модні колаборації з сучасними артистами поки що на паузі. Перевершити «Горить, палає» поки що не уявляє як. З Гайтана, я пам'ятаю, зробив таку колаборацію, що зараз глядачі будуть шукати. Я підписався Гайтана і ЧП, розумієш? «Люби, люби мене, а тебе що мала, мені боже мала дождь, ведь это не скучно». Ну, до війни це було. «Когда ты любима, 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 любима». І так, там дійсно репер був, ти що, я ж відос який був. І люди підписували: «Ну, ми знаємо цього ЧП, це брат Тімоті». А тут рядом біла сирія. Я кажу: «От гіпер була яка, гіпер була», кажуть, знають. А ЧП – Чорний Петя. І в нього є ще чимало сюрпризів для публіки. Ромська душа, каже, непередбачувана, тож радить стежити за його творчістю. І додав, твердження, що у циганів немає батьківщини – брехня. У нього вона є. «Прими цигана ти як сина, моя ненько, Україна». Ірина Лозачова, Давид Юрченко, Олексій Слов'янов, Дніпро ТВ.